Дар'я Кушнарьова, будь ласка. У школі номер 303 відбулись дитячі змагання «Веселі восьминіжки». На призи голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Вітковського Сергія Івановича. Змагання були організовані за ініціативи голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Сергієм Івановичем Вітковським та підприємством «Тритон». Участь у змаганнях приймали діти не тільки шкільного віку, а й дошкільнята. Підтримати всіх учасників прийшли видатні спортсмени, тренери та всім відомий Олексій Потапенко. Після привітання учасників головою Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Сергієм Івановичем Вітковським змагання розпочались показовим виступом майстрів спорту з плавання. Наші запитання відповів Олексій Потапенко. Є такий вид спорту, який відвлекає від всіх проблем. Є такий вид спорту, який змиває будь-яку усталість. Є такий вид спорту, який облагораживає і робить із себе дійсно людину. Спорт, соревнування веде победе. И этот спорт называется плавание. Мы сами состоим из воды. Это колыбель нашей жизни. Поэтому всем деткам, я на них смотрел сегодня и умилялся, потому что моему сыну 4,5 года. А я последний раз стоял на соревнованиях вот в этой колонне 20 лет назад и получал награды. И кто-то вместо меня говорил какие-то хорошие слова. Сегодня же моя задача как публичного человека привлекать детей к занятиям спорта. И пусть они знают, что в Дарницком районе, здесь, в городе Киеве, у нас целая плеяда чемпионов, у нас знаменитая тренерская школа, у нас даже артисты, суперзвезды, фундамент свой закладывали именно в бассейне. Занимайтесь спортом, плавайте и развивайтесь. Про значення спорту нам розповів голова Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Вітковський Сергій Іванович. Сьогодні змагання проводяться, скажімо так, за допомогою легендарної людини Успенського Ігоря Миколаївича, який виховав, мабуть, більше сотні чемпіонів світу, Європи, ця школа відома на весь світ. І сьогодні мені приємно, що ці традиції продовжуються, що сьогодні ви бачите, різна вікова категорія приймає участь у змаганнях. Але головне завдання, яке ми сьогодні ставимо перед собою, це залучити дітей до активної такої поведінки, до занять фізичною культурою, спортом. Можливо, з них не будуть чемпіони світу, але головне, щоб вони були здоровими, щоб вони росли на радість батькам, на радість суспільству, щасливими і здоровими. Сьогодні ми хочемо зробити масові, щоб більшість дітей відволікти від вулиці, може від комп'ютера, щоб вони займалися спортом. З вами була програма «Сучасне життя» і я, її ведуча, Тетяна Василевська.